Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами створенням ось такої чудової квіточки. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Для роботи я буду використовувати атласну стрічку розміром 5 см. Ось. Нарізаємо її на квадратики. Для першого ряду будуть квадратики 5 на 5 см. І для другого ряду також 5 на 5 см. А для третього ряду будуть квадратики розміром 5 на 4 см. Перші два ряди я вже зробила, я вам покажу третій. Складаємо пополам і вирізуємо пелюсточок. Ось такий. Оплавляємо краї, роблячи хвильки. Ось так. І тепер складаємо пополам, вивертною стороною до себе. І робимо центральну прожилочку. І прожилочки по бокам. Ось у нас має бути три прожилочки. Ось так. Значить, для першого ряду ми будемо використовувати 7 пелюсточків 5 на 5 см. Для другого ряду 6 пелюсточків 5 на 5 см. І для третього ряду в нас будуть 5 пелюсточків 5 на 4 см. Відкладаємо в бік і робимо серединку. Для серединки я використовую екошкіру розміром 19 на 4 см. На краєчок наношу клей і з'єдную два кінці між собою. І так до самого краю. Ось так, з'єднали. Получається у нас ось така трубочка. І тепер будемо вирізувати саму нашу серединку. Надрізуємо ось нашу полосочку, не доходячи до краю, але більше як до середини. Ось так. І надрізаємо її по всій довжині. Все порізали і тепер скручуємо у рулончик. Скручуємо тугенько, щоб потім у нас нічого не розмоталося. Ось так і до самого краєчка. Рулончик скрутили, тепер ми розправляємо все. Ось так. І ставимо в бік. Далі зшиваємо нашу квіточку. Наш третій і останній ряд. Ось, беру пелюсточки, накладаю один на одного на половину. І прошиваю лицевою стороною. Ось так. Всього, як повторюся, в третьому ряді в нас повинно бути 5 пелюсточків. В першому ряді в нас повинно бути 7 пелюсточків. І в другому ряді 6. Кількість пелюсточків ви можете вибирати, яку ви собі забажаєте.
Так, 5 прошили. Голочку виводимо. І складаємо їх вивертньою стороною до себе. Ось так. Також наполовину. Плюс точка. І прошиваємо вже до кінця. Ось прошили. Але нічого не стягуємо. Залишаємо так, як є. І нашу серединку ми намащуємо клей. І обережно посовуємо. Ось так. І тоді фіксуємо. Стягуємо ниточку. І прошиваємо. Так. І тепер на фетрову основу розміром 2,5 см переклеюємо наш перший ряд з 7 пелюсточків. Далі наносимо клей. І приклеїмо другий ряд з 6 пелюсточків. Так, щоб все було в нас в шахматному порядку. Ось так, все розправляємо, поки наш клей ще гарячий. Ось так. І тепер наносимо клей на саму серединку. І вкладаємо всередину. І тепер ми бачимо, що наша квіточка, ось тут у нас видно ниточку. Наносимо клей ще по краю. І все фіксуємо. Все готово. Тепер робимо ось такі листочки. Листочки також в мене йдуть з екошкіри. Три листочки потрібно для нашої композиції. Розмір 5 на 5 см. І вирізуємо листочок. Звичним же для нас способом. З одного боку і з іншого також. Робимо все аналогічно. Де треба, підправляємо. Все. Так, тепер ми складаємо його на половинку і обережно вирізуємо середину. Ось така. У нас повинен вийти такий листочок. 3 штучки. Також нам потрібно ще. Ще один шматочок екошкіри розміром приблизно 3,5 на 5,5 см. Складаємо його пополам.
і робимо ось такий листочок. Ось так. І тоді зрізаємо його на такі полосочки. Одного боку і з іншого також. Не доходячи до краю. На половинку. Ось так. І ще нам потрібно для композиції також відрізочок екошкіри розміром 14 на 1 см. І тоді починаємо збирати вже до кінця нашу квіточку. Наносимо клей і приклеїмо. Якщо ви будете робити пару, то потрібно дивитися, щоб у нас все було розміщено схоже один на одного. Ось так листочок. Потім ось цей відрізочок, складаємо його ось так і фіксуємо клеєм. Так. Далі ось у нас такий листочок іде. Наступні два листочки. Ось так. І залишилось тільки прикріпити основу. Основа в мене заколочка розміром 5,5 см і фетрова основа 4 сантиметри. Робимо невеличкі надрізи і фіксуємо нашу фетрову основу до заколочки. Так, отже, дивимось, ось тут наша петелька на початку заколочки. Значить, тут вона повинна бути з іншого боку. Ось так і добре фіксуємо, щоб у нас нічого не відвалилося. І все, наша заколочка готова. Якщо вам сподобалось відео, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал. Вас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. Всім пока-пока!